Привіт від Хаймарс. Українські військові завдали удару по російських окупантах у тимчасово окупованому Токмаку на Запоріжжі. Працівники ФСБ та військові РФ якраз збиралися у місцевому кафе відпочити. Проте відпочинок не вдався. Його обірвав артилерійський обстріл із системи «Хаймарс». Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Також ЗСУ підірвали штаб окупантів у селі Михайлівка. Про це заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Тим часом російські окупанти нанесли авіаудар по Гуляйполю. Поранені троє мешканців міста. Пошкоджені будинки і господарські споруди. І про ситуацію на Запоріжжі говоритиму далі. До ефіру єдиного марафону доєднується Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Традиційно вранці. Як минула ця ніч? Яка оперативна ситуація в регіоні? Ну, зазвичай, як завжди, ворог наносив у нас ракетні, авіаційні і інші артилерійські удари по нашим містам, як Гуляйполе, Оріхове, Малинівка. Є постраждали, але це легкі поранення, 4 особи. А так взагалі у нас все поки спокійно. Напередодні росіяни понад 120 разів обстрілювали регіон. Це така кількість обстрілів, це взагалі вже звичне для регіону? Да, в середньому у нас десь обстріли від 80 до 120 в середньому. А зазвичай це десь так, 100 ударів по нам. По чому цілять? Ви знаєте, цілять цивільна інфраструктура по мешканням нашим, по домівкам, по господарчим спорудам. Хаотично. І також напередодні вони вдарили вже по пожежній частині. От наскільки рятувальники, які 24/7 в режимі служби, чи вдалося їм уникнути поранення, травмування, і наскільки їм важко працювати? Ну, це герої нашого часу, я вам скажу, особливо в таких місцях, як Оріхово. Да, відбувся обстріл, були незначні пошкодження будівлі, всі рятувальники у нас цілі, вони знаходилися якраз в бомбосховищі. Але попри все, да, навіть після обстрілу вони виконували і далі свою роботу, і виконують на сьогодні. І тушать, і ну, все роблять для того, щоб мирним жителям було якомога легше жити там. Як ви вважаєте, прицільний це був вогонь саме по пожежній частині? Ні. Це було хаотичний обстріл, як завжди. Тим часом самі окупанти, колаборанти та їх родини планують втечу. Така інформація з'явилася в публікації Центру спротиву. Чи маєте більше деталей щодо цього? Ви знаєте, вони ж фрактують уже автобуси, збирають списки цих колаборантів, в тому числі рахують, куди будуть їхати чи повертатися, не знаю. Але да, така інформація є, ну, скатертю дорожка. І враховуючи оцей страх окупантів від наступу ЗСУ, якою нині є ситуація на Запорізькій АЕС? Раніше повідомляли, що там вони стягнули і боєприпаси, техніку, використовують АЕС як укриття. Наскільки небезпечно це є? Так, але там є і знаходяться зараз представники МАГАТЕ, які теж контролюють цю ситуацію. Але по нашій інформації, на сьогоднішній день Запорізька АЕС вона не працює. Вона живиться від нашої української електромережі. Тобто, а з приводу зберігання зброї, так, є. Більш того, вони також проводять там свої певні якісь навчання, залякують робітників, в тому числі заставляють отримувати російські паспорти, ну і роблять певний тиск на них. Пане Юрію, а от для чого вони примушують отримувати ці російські паспорти, на вашу думку? Ну, я так розумію, в них є план. План паспортизації, який має йти в долі для них успішно, але вони не встигають цього робити. Тому і заставляють наших українців, причому і силою, при тому і на яму саджають, і деякі люди навіть зникають після таких примусових паспортизацій.
А після підписання Путіним указу про депортацію, можливо, у вас є інформація на тимчасово окупованих територіях, як люди реагують, чи намагаються виїхати тепер з території, не чекаючи, поки їх будуть виганяти росіяни? Так, ми закликаємо наших українців, якщо є така можливість, то виїжджати через треті країни будь-яким способом, але приїхати вже на нашу територію і бути тут. Ви кажете, через треті країни. Чому? У нас немає зараз переходу, всі переходи закриті. Один, який був, він також закритий. Більш того, вони там все позаміновували. Також щодо ситуації на тимчасово окупованій території. Росіяни збільшують кількість мобільних блокпостів на окупованій території. Забороняється в'їзд в населені пункти людям, які не мають там реєстрації. Це інформація від Генштабу. Чи підтверджуєте ви ці дані? І з чим це пов'язано? Що про це знаєте? Ну, я думаю, що пов'язано, перш за все, з роботою наших партизан, в тому числі. Це по-перше. А по-друге, так, є така інформація, і в тому числі такі мобільні групи, вони, основне завдання – це перевірка всіх людей, і не тільки людей, і телефонів, і так далі, речей. Більш того, щоб переїхати з одної там району до іншої, то необхідно брати ще в комендатурі перепустки. І я вам дякую, що ви знайшли час і до нас доєдналися. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.